Доброго дня, друзі! Знов з вами про карате, і ми будемо говорити. Сьогодні буде хороша емоційна розмова з головним тренером збірної Миколою Сираковським. Будемо говорити про виступ нашої збірної, феєричний виступ нашої збірної на чемпіонаті Європи. Наголошу, вперше вона стала третьою в загальнокомандному заліку, і хлопці наші нарешті стали чемпіонами Європи. Отже, Микола Сираковський, добрий день! Доброго дня всім. Перше запитання. Які емоції? Розказуйте. Ну, я думаю, що емоції дуже важко описати ці емоції, як і в мене, так я думаю, і всієї команди, яка була на цих змаганнях. Да? Ми розуміємо, що є такий момент, його можна назвати мить перемоги. І колись він, один мій дуже добрий знайомий, сам олімпієць, сказав, що цей момент не може осягнути до кінця жодна людина у світі, окрім реального спортсмена і реального тренера. І дійсно, оця мить, коли от це така, от ми всі, я думаю, я відчув, і ми всі відчули квінтесенція оцих років навантажень, деяких розчарувань, коли в нас щось не виходило, важкої праці. Оце все, воно все вклалося у цю долю секунди. Да, от ми пам'ятаємо, коли от. От коли трапилося оце оголошення перемоги, я думаю, що всі, абсолютно всіх нас просто накрило цією хвилею. І це дійсно, я думаю, не перевершення емоцій. Багато хто з тренерів України, хто мені потім писали, вони кажуть, ми навіть через, просто дивлячись вживу онлайн або взагалі потім в записі, відчували неймовірний тиск емоцій, вже знаючи, чим все закінчиться. І вони навіть не уявляють, що ми відчували там в залі. Але це, я думаю, реально дуже. Було дуже круто. Слухай, ну розкажи, як тривала в нас підготовка, яка передувала цьому хорошому, класному виступу збірної? Ну, в нас більш-менш підготовка збірної більш-менш йшла в стандартному варіанті. Так, команди готувалися вдома, спортсмени готувалися вдома, потім ми всіх їх зібрали на збори національної збірної традиційні. Вони проходили цього року на олімпійській базі в Кончазаспі протягом тижня. Збори були класні, емоційно дуже такі піднесені, в гарній емоційній обстановці. Ми працювали, як завжди, двічі на день. Тренування вранці, тренування ввечері. Невеличка пауза всередині для релаксу команди. Відповідно, все це йшло чітко під контролем нашої медичної бригади в особі Тетяни Куртян, а також її помічників. Все було класно, насправді. Ще на етапі підготовки все було класно. Всі спортсмени були задоволені і тренуваннями, і умовами, де ми проживали. Все було так, ну, нормально. Вони змогли повністю погрузитися в тренувальний процес, скажімо так, лишити все за бортом, всі інші моменти. Тому ну, а взагалі, все було добре, команда класно підготувала. Як взагалі оцінюєш от, в плані там, проведення навчально-тренувальних зборів іменно на олімпійській базі? Є певні плюси, як на мене. Вони, навіть поспілкувавшись з командою, вони переважно стосувалися того, що ми всі були в одному місці, тобто 2 хвилини пішки до залу, 2 хвилини залу, харчування, все. Все класно, вони про що не думають. Певна нормальна атмосфера, тому що загалом навколо виключно самі спортсмени. Як правило, топові, в тому числі і олімпійці, там і Жан Білінюк тренувався. Тобто і оця вся атмосфера, особливо, я думаю, для більш молодих атлетів, вона, ну так, дуже, дуже позитивно впливає. Тому що вони відчувають себе в середовищі, ну, таких самих атлетів і спортсменів, як вони. Трошки гірших, трошки кращих, може багато кращих, може і ні. Але вони відчувають себе постійно у цьому русі. Навіть цей момент, коли ми сидимо, пам'ятаю, що перший день ми сидимо в, ну, в їдальні, розмовляємо, і там заходить хтось в куртці, от такій куртці збірної України, ти зразу дергаєшся, тому що звик, що хтось заходить, це свій, бо це куртка збірної України. А потім розумієш, що тут абсолютно всіх таких куртках, тому що це, ну, олімпійська база. Це має певний, я думаю, психологічний такий позитивний момент. Готові ми далі робити збори на тій олімпійській базі?
Я думаю, що мінімум одні ми проведемо, а далі вже можна буде робити якісь висновки. Зараз був такий більш позитивний ефект. Подивимося, що буде наступного разу. Ми проведемо ще один раз. Я так думаю, що ми проведемо ще один раз. В цілому, відгук від команди був цілком позитивний від всіх. Тому є сенс спробувати ще раз, там побачимо. Дивись, ще ти маю таке запитання одне. Колись я пам'ятаю, коли ми робили ті перші звитяги, такі з чемпіонатів Європи, коли там і дівчата ставали перші, і хлопці перший раз пробивалися в призери. Да? Я про командні зараз зустрічі говорю. Ну тоді я ще пам'ятаю тоді, знаєш, таку Францію, Туреччину, коли це були над такі потужні, скажімо, команди. Такі зрілі команди. І тоді, навіть тоді, ну, мені вважалось, що наші, ну, просто чисто гіпотетично, навіть, ну, ще не можуть в них перемогти. Да? Чи вважаєш ти зараз, що наша команда вже є зріла? Зараз я вважаю, що у нас команда зріла. Тому що, насправді, в нас багато дуже досвідчених атлетів. І завдяки, ну, моментам останніх там, п'яти, навірно, я так думаю, вже років, да, коли вже почали підтягатися оці молоді атлети, там, Заплідний, якщо не помиляюся, з 20-го, да, або навіть з 19-го року вже почав кататися. Ми навіть змогли підготувати от певний вже другий склад, от, наприклад, Андрія, ми можемо побачити, що навіть другий склад, який заходить замість першого, вже починає класно реалізуватися. Тому в нас багато дуже досвідчених атлетів, навіть молодь нас вже достатньо досвідчена і конкурентна. Це показують останні прем'єр-ліги, які ми бачимо, де молодь заходить в дуже результативні бої і показує гарний результат. Тому якраз я думаю, що наразі наша збірна, вона є одною з найдосвідченіших і 100% вона є одною з найконкурентніших. Я вважаю, ну і раніше ми про це казали, що потрапляння на українця – це погане жеребкування для будь-кого з країн Європи зараз. Ну так, да, тут погоджуюсь. Добре, давай пройдемося по індивідуальних категоріях, будемо справжніми джентльменами і почнемо з жінок. Категорія до 50 кілограм. Що можеш сказати про виступ нашої спортсменки? До 50 кілограм Катерина Крива билася. Непоганий перший бій. Насправді непоганий другий бій починався. Особливо вона до цього турніру підійшла, як на мене, підійшла достатньо впевнена в своєму результаті, впевнена в своїй формі. Ми спілкувалися на зборах. Я з кожним атлетом спілкувався на зборах персонально. Ми спілкувалися на зборах. Вона так, все нормально. Вона класно себе відчувала. Вона дуже класно відпрацювала збори. Ну, по-перше, є такий момент, як наш спорт, да, одна помилка коштує перемоги, це особливість нашого спорту, так склалося і в цей раз. Невдало вибраний момент, щоб взяти бал, тим більше вона взяла той бал, але у відповідь пропустила іпон, і все повністю переламалося в цьому бої. Не дуже добре, що кінцівку вона не змогла забрати, як на мене, вона мала її забирати. От, а вона... ризикуючи, скажімо так, в першій половині бою, навіть коли вигравала, трошки знизила цей накал у другій половині бою, коли вже програвала. Але в цілому проміжне завдання вона точно виконала, вона відібралася на європейські ігри. От, що є головним стартом в першому півріччі цього року для нас. Тому ми, я думаю, можемо їй побажати успіху і в підготовці, і в виступі на європейських іграх. Вона, як на мене, ще є порох по рахівницях, вона здатна показати свій результат. Добре, але що тобі, от як головному тренеру, от наприклад, от чого не вистачає? От по твоїй, ну, твоя об'єктивна, суб'єктивна думка, от чого не вистачає тій атлетці для того, щоб показувати результат постійно? Є, можливо, якась психологічна складова, ще якісь там, знаєш, от дехто вірить в себе, декому щось трошки не виходить. Що ти думаєш? Комусь бракує досвіду, да? Їй явно досвіду цього вже не бракує. Їй досвіду не бракує. Їй не бракує, насправді, в неї дуже багато, ну, як для нашого виду спорту, дуже багато, як, ну, позитивних, ти правильно сказати, ну, таких моментів, да? Тобто, в неї гарна антропометрія, це 100%. Вона крута апріорі, вона чемпіонка Європи. Ну, там, як би не було, піднятися на перше місце, на п'єдестал чемпіонату Європи, це ти вже дуже крутий. Да. От, я згоден, в неї і золото Європи, і там бронзові медалі Європи, так?
Їй не вистачає дійсно певної стабільності. Вона готує, як правило, от якщо подивитися за кар'єру, вона готується, де більший акцент на певні старти, в яких вона викладається на максимум, показує цей результат на максимум. Потім певні турніри вона дає спад, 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 і потім знову вона дає максимально класний результат на якихось наступних змаганнях. Вона, в принципі, виклалася в Каїрі. Для неї це був принциповий дуже турнір. Ми всі знаємо. От в Каїрі насправді вона здолала атлеток з Європи фактично всіх. Вона програла виключно там Салазар, да, американці, яка перша номер рейтингу. Потім програла африканці, да, в бронзовому фіналі. Але європейку вона попроходила. Тут знов-таки можливо, знов психологічно вона не була налаштована битися до кінця за будь-яку ціну. Ну, я вважаю, що взагалі, якби готовні спортсмени, це не тільки його фізичні там кондиції, а перше за все, отут, от, і ми просто іноді да, не зовсім готові. І тому бажаємо, що все-таки до європейських ігор вона підійшла во всеузброєнні. Я думаю, що це головний для неї. 55 кілограм. Наша зірка. Да, наша зірка, та яка в принципі в команді за день до фіналу трошки їй було, скажімо так, я не скажу, що фізично, психологічно больно, тому що програла поєдинок, да, досить так цей. Ну, але я завжди говорю, що сила цієї дівчинки в тому, що вона може впасти, ну це нічого не означає, вона потім зразу же піднімається. Що про неї можеш сказати? Що про 55 кілограм і про нову стару чемпіонку Європи? Ну, щодо 55 кілограм. Як на мене, для Анжеліки будь-який крок, коли вона поступається, це однозначно сильний ривок потім. Так само було в Каїрі, так? В Каїрі там був невдалий для неї турнір, да, невдалий для неї поєдинок, навіть два. Але, ну, як на мене, ми поговорили ще після Каїру, і я, як на мене, це означало, що на Європі ми точно реалізуємося. Тому що Анжеліка, якщо вона десь там програла, вона вже кісьми ляжала, щоб довести всім, що вона найкраща. Це 100%. А за це кажу, за це її любимо. Да, так, так. І це вже були. Це було навіть на зборах видно, да, наскільки вона максимально підходила до цієї підготовки, наскільки вона працювала, наскільки вона вкладалася. Ми навіть, ну, в п'ятницю зранку вирішили, що в суботу тренування зранку вже не буде, що ми його відмінимо, щоб спортсмени відпочили. І що останнє ми об'явили це в п'ятницю зранку, що сьогодні там я проводив в п'ятницю зранку ввечері тренування, що на цьому ми закінчимо. А в суботу вже хто кому треба може роз'їжджатися по домах, там перевдягатися, все. Більшість лишалася і зразу їхала у Львів. Але, ну, от Анжеліка, вона їхала додому в суботу зранку, але все одно вона підійшла до мене після тренувань і спитала: а ви можете провести для мене? І може ще хтось захоче все ж таки провести це тренування в суботу зранку трохи раніше, щоб я встигла все одно на машині додому, але щоб все одно тренування було. І це просто, ну, от показує, наскільки вона, ну, максимально була заряджена і готова для того, щоб знов таки на цій Європі довести, що вона найкраща. І насправді так все йшло. Коль, ну і будемо говорити про те, що хай потім і інші спортсмени не задають питання, чому в когось щось є, а чому в когось щось нема. От це і відповідь. Добре, Навіть чемпіонка, вона працює, ну, вона для себе працює до кінця. Коротко стараємося такий флеш зробити по кожному з наших спортсменів. 61 кілограм, Аніта Серьогіна, срібна нагорода. Звичайно, вітаємо попередню нашу спортсменку з 55 кілограм, вітаємо її, вітаємо її тренерів да, з цією нагородою. І тепер Аніта Серьогіна, вихованка спортивного клубу «Катана» Олександра Танкашкура. Що скажеш про неї? Аніта, як на мене, це найбільш психологічно врівноважена атлетка. Коли вона от б'ється, в неї завжди, от ти бачиш, що в неї завжди на татамі порядок і завжди все під контролем. Ну, це як на мене, от в мене завжди таке враження. Вона працює максимально виважено, максимально впевнено, завжди чітко і правильно. І до фіналу вона так само і дійшла. Мені важко сказати, що саме трапилося в фіналі. Це було якраз
Да, це було якраз вже перед виходом Анжеліки. Я стояв наверху, вже дивився. Ясно, там пробіг від розминочного залу. Насправді, на момент розминки вона була, ну, абсолютно по розминці. Я вважав, що вона точно виграє. Все було класно, легко. А Аніта — це саме той атлет, яка може перенести розминку на татамі. Ну, багато людей розминаються в залі, вони просто там королі всього, а потім виходять на татамі і нічого не можуть зробити. А ми А вона, знаємо. в принципі, да. А вона абсолютно класно може перенести те, що в неї в залі, на татамі. Як правило, вона це завжди і робить. Чомусь якось в неї не пішов з цією Німкенією бій. Не можу зрозуміти, чому. Вроді все було класно, вона контролювала цей момент, контролювала цей бій, всю першу половину бою. Потім якось щось пішло не так. Це, можна сказати, якийсь системний момент, тому що вона, ну, впевнено зайшла до фіналу, дуже впевнено. І не можна сказати, що там набагато легші атлетки були. От, але вона зайшла, ну, чітко. Слухай, а скажи, а тобі не здається, що, можливо, трошки недооцінила вона ту молоду німкиню? Це можливо, але от чомусь, ну, в мене таке бачення, що Аніта не той атлет, який. Є таке гарне китайське прислів'я, що тигр нападає на кролика і на ведмедя з однаковою силою. І от чомусь мені здається, що Аніта буде завжди з будь-яким атлетом битися, ну, з максимальною концентрацією. Я розумію, ну, що ти маєш на увазі, є атлети, звісно, які там концентруються на крутого атлета, розслабляються слабким і програють через це. Чомусь мені здається, що не думаю, що вона так зробила. Тим більше фінал чемпіонату Європи — це фінал чемпіонату Європи. Там не можна ніколи недооцінювати, як на мене, суперника, який вийшов на тебе. Ніколи. Ну, маємо надію, що вона підходить. Маємо надію, що вона відіграється. Що Да. буде така сама ситуація. Після цього вона на європейських іграх буде максимально заряджена на результат. Да, хочу повторити, що європейські ігри і потім чемпіонат світу — то є такі самі основні наші змагання. І хочу наголосити на тому, що в Україні поки що немає. Ну, всесвітні ігри теж дехто називає чемпіонатами світу, ну, але все-таки це не то. І в нас жодного немає чемпіона світу в Україні, і ми дуже сподіваємося, що Є в дуже скоро. Будапешті, да, в Будапешті воно станеться. Добре, категорія мінус 68 кілограм, Галина Мельник. Моя така особиста думка: дійсно, можливо, Галі трохи не вистачає саме психологічних деяких моментів, тому що на зборах, знов-таки, вона дуже класно відпрацювала. В неї чудова антропометрія, в неї швидкість техніки ніг така, що я думаю, що немає жодного атлета. Ну, не хочу сказати у світі, але. Ну, от десь приблизно так, який може порівнятися з її підготовкою, от в плані технічної підготовки, тактичної. Ну, перш за все, от технічна, швидкість ніг і так далі. Вона, ну, гарно підготовлена тактично, вона не боїться битися. Це важливо для дівчини. Вона не боїться загострювати ситуації. Це видно по тренуваннях, як вона працює. Але от, ну, другий турнір підряд вона не реалізується. Деякі, ну, є якісь, я розумію, якісь фізіологічні моменти, да, інколи трапляються. Інколи я думаю, що дійсно, можливо, психологічно якось вона чомусь дуже, чи вона дуже хоче показати результати, це її трошки, знаєш, буває інколи, коли атлет дуже-дуже хоче показати результат, це його навпаки трохи притормажує. Вона дуже стромна на тому, щоб будь-за яку ціну показати той результат, і через це, ну, умовно кажучи, інколи не ризикне, коли треба, тому що для неї дуже, ну, кожен бал дуже вагому має, ну, дуже вагому має ціну. Можливо, через це. Тому що як атлет, ну, вона явно виглядала, ну, вона явно краще, ніж багато з тих, хто зараз в медалях. Ну да, тут А може і фіна. з тобою погоджуюсь, але тут є Це момент. факт. Момент того, що дійсно я сам по ній це відчуваю, що вона дуже почала горіти чомусь перед самим стартом. Да. Чи раніше в неї такого не було, але я думаю, що з тим всім справимося. От. Ну і звичайно, що всі ми від них всіх чекаємо, ті, хто отримали ліцензії на європейські Ліцензії, ігри, так. да. Але про ліцензії, про європейські ігри ми трошки говоримо Окремо. пізніше. Так. Так. Добре, плюс молода спортсменка з Чернівців. До речі, мені дуже подобається її такий настрой, така дівчинка, це як його. Ну, відповідно, в нас перший номер, в принципі, в Україні завжди була
Анастасія Степашко. От. Але я думаю, що оця от зміна, вона теж додасть їй певного цього, такого, певної конкуренції, бо та категорія була, в принципі, не конкурентна завжди. Да? Так. Тобто там монополія була в Анастасії. Ну а Так. тепер буде певна боротьба. Я думаю, що це на плюс і Насті, яка, в принципі, все може. Це точно, що все може. Да? Іноді їй чуть-чуть там, можливо, не вистачає там якоїсь такої там, цепкості в тому плані. От. Але за те, що зараз конкуренція, я думаю, що воно піде тільки на плюс. Що ти можеш сказати про категорію плюс 68 кілограм і про репрезентантку, яка представляла Україну? Я цілком згоден, що конкуренція от в такому моменті, вона значно підхльостує команду, яка, ну, скажімо, яка вже досить давно сидить на своїх місцях і не відчуває конкуренції з іншого боку. Така трохи тавтологія буде. І так, я згоден, що, ну, Настя для цієї, два слова, да, про атлетку. Там Настя для цієї категорії конкурентна, антропометрична, в неї все класно, вона класна теж б'ється, але дійсно, можливо, вона достатньо була розслаблена, бо взагалі не відчувала моменту, що хтось її може, ну, посунути з того місця, тому що, ну, не було таких атлетів. Просто ця категорія чомусь в Україні була завжди не дуже конкурентною. Навіть п'ятдесятка, ну, набагато конкурентніше, ніж плюс 68. Але зараз дійсно це трошки все зміниться. Тепер щодо молодої атлетки на чемпіонаті Європи, ну, моє особисте, вона мене здивувала приємно, насправді. Да. Я не очікував, ну, такий класний бій перший і такий класний бій другий, там з англійкою, яка її значно перевищила антропометрично, і вона програвала, і, ну, забити скрінчати Кіпон спортсменці, яка тобі на півтори голови вище. Ну це круто насправді. Ну це дуже було круто. Я аплодував там стоячи, тому що це був реально крутий бій. От, ясно, що потім вона потрапила на італійку, і тут же умовна італійка з антропометрією, шаленим досвідом, мотивацією, психологічним, ну, класним рівнем. Ну, з нею було важко щось зробити. Але скажімо так, від утішу нас просто, ну, від утішу. Малу просто от оця нефартова доля, да, забрала, коли італійка, виграючи 3-1 на останніх секундах, зламала нос азербайджанці, отримала хансоку і не потрапила в фінал. А так би ми були в утіше. І ще й не факт, якби все це склалося насправді. От. Тобто наступний бій, це був наступний вже бій, італійка билася за вихід в фінал. І просто, я ж кажу, цей зламаний ніс на останніх секундах, це, звісно, я думаю, для італійки взагалі був повний шок. Ну От, і хансоку отримана. так, це Але було так. дівчина молодець, вона була круто заряджена, класно заряджена, вона класно виступила, вона не боялася, вона була психологічно готова. І такий трохи момент, ну, як на мене, вона зробила ставку, ну, звісно, плюси. Вона не могла робити ставку на антропометрію, бо вона мала. Вона зробила ставку на фізичну підготовку, так, вона давала дуже шалений темп. І це було видно, що навіть коли ці великі атлетки, перше, друге, її програвали. Вони просто ходили по татамі як тяжі і чекали, коли вона зупиниться, і вони відіграються, а вона не зупинялася. І вона Да. не зупиняла хвилину, дві, три. В кінці вони вже розуміли, що вона не зупиниться, вже намагалися щось за нею бігати, але це не виходило. Але от в третьому бою було видно, що вже фізухи тої трошки не вистачає, бо дійсно в такому темпі провести три бої на Європі – це важко. Ну да. Тому якщо робити на це ставку, то треба дуже серйозно, ще серйозніше підходити до підготовки для неї. Ну молодець вона, молодець. Це однозначно. Молодець, Да. однозначно, молодець. Добре, переходимо до чоловічої категорії. Дуже швидко все проходимо. До 60 кілограм. Як тобі виступ нашого атлета? До медалі він не добрався, але близенько десь був. Близенько. Ну, не зовсім близенько, но близенько, так, близенько. Так. Да. Медалі він не дібрався, але. Скажімо так, якщо, ну, Нікіта умовно рік тому ще виглядав як пацан, то зараз вже він виглядає як такий достатньо зрілий спортсмен, з яким треба рахуватися Як насправді. підліток, як підліток. А як підліток? Ну, він ще малий просто сам по Ні, ну собі, але зараз він виглядає на самі впевнений. давай. Є певні моменти, да? От дехто з спортсменів виглядає і бере за рахунок фізичних якихось цих. Це ж трошки інший спортсмен. Він все бере головою. Він дуже інтелектуальний чувак. Тому тут якби Дуже. цей. Ні, йому ще треба набирати, але він думає, що йде по правильному шляху.
Він же виглядає зрілим атлетом. Він знає, що він робить, і дуже класно це робить. Він нормально пройшов попередні бої, не такі вже й легкі насправді. Він дав дуже крутий бій Греку, який, ну, фактично лідер цієї категорії насправді. Він дав дуже крутий бій, і фактично він, ну, от, схожа ситуація, як ми розмовляли з мінус 50. Абсолютно тактично грамотний весь бій і одна маленька помилка, яка все поміняла. Ну, да, да. Він зробив повністю правильну тактику працювати від другого номера. Він її повністю реалізував, класно реалізував. Да, він пропустив там в Азарі, ну, такий йоко на підкроці, ну, це така техніка, її важко не пропустити. Він її зблокував, просто удар був дуже сильний і викинули ці бали. Але от працюючи в тактиці попередній, да, відтягуючи його і на помилці відробляючи, він взяв 3 бали підряд на руках, все було класно. І в кінці він вирішив піти в свою атаку, ще й там з ноги в корпус, ну, просто під зустріч Яку в корпус. Це, на жаль, і якраз воно так все склалося. І він за 14 сек до кінця отримав зауваження, з нього зняли сіншут, тут же він пропустив цей бал. Ну, там помилка на помилці була насправді, і я більше тобі скажу, він такі складні моменти класно опрацьовує, але він пропускає настільки елементарні речі, що, ну, іноді я аж дивуюсь, типу, ну, як він може взагалі це. Тобто він на крок вперед вроді думає, але от отак от прийняти рішення на вже і зараз, і, ну, іноді в нього якась така проблемка чуть. От йому би це підкоригувати, я думаю, що взагалі би було би супер. Взагалі було б без питань, так. Да. Так. 67 кілограм, Денис Копитко. Що скажеш? 7 кілограм, Денис Копитко. Ну, два моменти. По-перше, перша його Європа за багато років, ну, 5 чи 6, так, 6, по-моєму. Дорослий. Вже він да. Доросла, я про дорослу кажу. Але ж я про дорослу кажу, так, за 6 років. Впевнений, що це все одно було певне психологічне навантаження, достатньо важке. І він зразу потрапив під дуже, як на мене, незручного атлета, да, віце-чемпіона світу насправді, який при тому не мав дуже багато шансів вийти в фінал, але при тому з ним було дуже важко битися в першому бою. Ну так, да. Ну, можливо, і Денис і вигравав в нього спочатку, тобто тут же да. Ж, ну. Я до того, що, можливо, трошки інакше жеребкування, можливо, поміняло розклад по цій сітці. Mm-hmm. От, а так, атлет, який вийшов, ну, умовно кажучи, перший раз за великий проміжок часу на Європу, він зразу потрапляє під атлета незручного. Да, дійсно, він, тим більше, він вигравав по ходу бою, але, ну, Еміль зміг переломити той бій. Еміль дуже досвідчений атлет насправді. От, і дуже вольовий атлет насправді. Mm-hmm. Він найменше в цій категорії 67, і він завжди дуже класні дає бої всім. От, тому в Дениса, можливо, схожа проблема. Він трошки перегорів. Він почав вигравати і не дуже зрозумів, що зробити з цими балами, воно виграючи. От, і, ну, знов, пропущений, ми всі розуміємо, це ж таке. Він пропустив собі бал, відкинули, не відкинули. На корпус завжди дуже важко правильно опрацювати цей бал насправді. Особливо в коротких категоріях, де вони дуже швидкі і дуже швидко його забивають. Я думаю, що все ще попереду. Він достатньо непогано провів от сезон по серіях А. Він, знов-таки, він не взяв медаль, але постійно зупинявся в кроці. Тобто 2-3, там 4 поєдинки він завжди проводив, вигравав. Будемо сподіватися, що... Бачите, тому що насправді на рівні України і на міжнародній арені 67 кілограм зараз дуже конкурентна категорія. Дуже конкурентна. Я думаю, що це одна з найконкурентніших насправді. Зараз навіть круче, ніж 75 стало, якщо чесно, якщо раніше 75. Круче. Бо в 75 ці зірки пішли насправді, більшість зірок пішла або, ну, скажімо так, здулася. Ми побачили і Габора, і Бусу на цій Європі. Ну, так. Це вже не те. Порівнюючи з Дакостою, ну, порівнюючи олімпійців, да, 67 і 75. Чесно, порівнюючи з Дакостою. Для мене Дакоста, от є в боксі Рой Джонс. От для мене, да, він, в нього різне було в кар'єрі, він програв, вигравав, але для мене це легендарний спортсмен, тому що я завжди виступаю за нестандартних. От мені найбільше нестандартні подобається, да? От, наприклад, це яке. От з таких нестандартних нас от в карате насправді не так багато є, да? І до того самого можна віднести і українця нашого Станіслава Гуруну і так далі. Тобто він нестандартний був. І от такий є, да, і от такий є 67 кілограм. Тобто що він навіть зробив в команді з нашим спортсменом? Ну, тобто, ну, він, ну, там 67, там просто заряд. І я тобі скажу більше, Денис Копитко колись був по
по молоді в призером чемпіонату Європи, і там, власне, п'єдестал був і грек. Кіпр, да. І турок, і грек, і француз. Да, тобто там був топчик-топчик, тому то така стація. А, і всі ці атлети, да, лишилися. Переходимо до 75 кілограм, до чемпіона Європи. Перед тим в цій категорії домінував призер Олімпійських ігор Станіслав Горуна. От, що можеш сказати про виступ Андрія? Ну, перший раз, ну, умовно кажучи, перший раз їде на Європу, робить те, що, в принципі, ну, понятно, там трошки інша категорія тоді була в Станіслава, інші люди, але робить, в принципі, те, що Станіславу на це знадобилося трошки більше часу, скажімо так. Скажімо так, да. Ну, по Андрію. Як він підійшов після бою до мене і сказав: «Дуже вам дякую, що ви завжди в мене вірили». Я в нього завжди вірив, тому от багато, я давав там багато інтерв'ю за ці два дні, і багато людей кажуть: от такий сенсаційний виступ, така сенсація. Ну, для мене це не дуже сенсація, тому що, ну, особисто для мене слово сенсація, вона, якби так, трошки асоціюється з словом несподіванка. А для мене, ну, Андрій, це насправді не несподіванка. Він крутий атлет, дуже виважений. Ну, він нас там стояв п'ятим номером, да, от в командній стінці, так трошки забігаючи вперед. Це не просто тому, що я його там дуже беріг, а тому, що, знаючи Андрія, був впевнений, що якщо, ну, бій в команді складеться не так, то психологічно саме він може витягнути цей п'ятий бій. Він виважений, впевнений, він дуже чітко контролює всі моменти. Да, в нього немає дуже великої там креативності, він не може там розвалити 8-0. Він нема взагалі. З цими результатами, щоб для нього, щоб його показали там по всіх табло супертехніку. Да, він виграє 1-0, але він виграє 1-0. Він виграє 1-0, так. Він обіграє, він переграє, він перетерпить, він... Ну, я багато його виводив на прем'єр-лігах, і я пам'ятаю, коли ми вигравали на останніх секундах там бої. Просто от він витримав це навантаження до останнього і все ж таки помилявся про, ну, супротивник, і він добирав своє. Тому, умовно, да, він перший раз на Європі, але він тільки за останній рік двічі був призером прем'єр-ліг. Це нелегко насправді. Якщо можна сказати, що на Європі 75-ка ослабла, то в світі вона не ослабла, насправді. Залишається єгиптянин, да. І я тобі скажу, топовий єгиптянин, казах, узбек, всі круті, багато крутих атлетів. Дивися, по чемпіонату Європи, я так скажу тобі чесно, чисто з моїх спостережень, попасти на чемпіонат Європи, відповідно, з такої сильної конкуренції, як є в Україні, важче, ніж там взяти медаль. Да. Тому що на чемпіонаті Європи три бої, і ти вже там десь в медальках вже це яке. Тому да, так. Да, да, да. Така ситуація. А вітаємо, атлети. Вітаємо Чернівці з успіхом в 75 кілограм. Вітаємо мого улюбленця в плані молодих тренерів, Валеру Чеботаря, про якого далі поговоримо. Тому що це безпосередньо медаль його як тренера. Це теж треба зауважити і поставити величезний йому плюс. Валера номер один для мене особисто. Суб'єктивна думка, тому що, ну, хтось може і не підтримати, але то так є. Далі. 84 кілограма, Валерій Чеботар. Я його називаю іграючий тренер. Що про нього скажеш? Я підходив до нього перед боєм і говорив йому, що, на мою думку, за останні три роки зараз пік його форми. Він в найкращій формі зараз. Думаю, приблизно от з того моменту, коли там 18-й, початок 19-го року, коли він домінував ці категорії, да, він був другим на чемпіонаті світу, да й то так, через травму він був другий, як на мене. Ага. Тому він не міг битися в фінал просто, в принципі. Але потім він виграв прем'єр-лігу, все, ну, це був такий пік. Потім був спад, це абсолютно нормально, ну, в нас спорт, неможливо завжди вигравати. Він був достатньо довгий, ще була травма лікування, і от зараз він на Киїр підійшов в дуже класній формі, і він дуже класно провів саме так на зборах, я дивився постійно. Це такий важливий момент для атлета, коли навіть на зборах ти виграєш всі сутички. Навіть ці умовні поєдинки, якісь там учбові моменти і так далі, і тому подібне. Це заряд на перемогу, коли ти от вже налаштований настільки, тим більше, ну, от, збори – це 7 днів, там вже нема що відпрацьовувати, насправді, все давно відпрацьовано, ми просто, ну, обігруємо, там, зіграємо якісь моменти, він це все реалізує саме як переможець,
Я поговорив з ним ще перед боєм, сказав, що, ну, як на мене, ти в найкращій формі, ти можеш це реалізувати. Ти можеш реалізувати тут медаль. І забігаючи вперед, знов-таки, він в команді виграв Грибовича, який був в фіналі. Знов-таки, переграв його і виграв, коли ми билися з хорватами. І він програв, на жаль, французу в першому бою. Ну, знов-таки, важко сказати, чому. Ну, от мені важко сказати. Він був дуже підготовлений. Тим більше він набрав, він взяв бал, він взяв 2 бали, да, він пропустив 2 бали, він тримав Сіншу. І от дуже якась незрозуміла ситуація з тим, що він віддав то Сіншу. Як на мене, ну, при його досвіді він міг його не віддавати. Він віддав те Сіншу і програв 2-2 був Хантей, і він програв вирішення рефері. Да, ми всі знаємо за новими правилами, при 2-2 вирішує рефері, і рефері вирішив віддати не йому. Взагалі, от, ну, якось не дуже в нього складається з французами. На щастя, це в команді не спрацювало. До цього він програв середньому брату так само. По-моєму, в Хорватії на Європі він програв середньому брату Абдасалему. Зараз він програв цьому молодшому брату, який прийшов на зміну середньому. От. Моя думка не змінилася. Валера в класній формі. І що дуже важливо для атлетів, ну, він дуже гарно тактично розуміється в поєдинку. Дуже гарно. Він гарно відчуває татамі. Він дуже крутий реваншист. Ми це побачили в Каїрі. Він може відігратися на останніх секундах. Це дуже круто. Можливо, навіть якби він тут програвав 2-1, ситуація для нього склалася краще. Він би вирвав цю перемогу. А так він був дуже зациклений на втриманні цього 2-2, на тому, щоб його не порушити, і це його якось підвело. Погоджуюсь. Ну, знову, він виграв в Мартіни. Він виграв в Мартіни в Каїрі, який зараз став чемпіоном. Причому впевнено виграв. Той нічого не міг з ним зробити. Так, да, це правда. Ну, будемо надіятися, що чемпіонат Європи, верніше, європейські ігри і чемпіонат світу, він ж все показує, реалізує. То молодець. Єдине, що кажу, деякі певні є в ньому, на мою думку, певні рішення. От він, до речі, бився чи в команді, чи де, там, де він в кінці поєдинку там чуть не руки за спину забирав і там це якось уходив. Ну, це дуже небезпечно. Насправді так робити не можна, це треба підкоригувати в своїй роботі. Так, далі переходимо в категорію плюс 84 кілограми і переходимо плавно до команд. Плюс 84 кілограми Різван Талібов. Нормально пройшов до півфіналу. Насправді побачили, ну, так, Різвана, як він бився і рік тому. Більш-менш він був знову на татамі впевнений, розумів, що він буде робити. Все було нормально. Він достатньо був заряджений і на півфінал, і, скажімо так, він трошки відступив від цієї тактики, насправді він пропустив, ми з ним поговорили потім, він пропустив бал на тому, на що ми розбирали на зборах з ним особисто, що був такий момент, він так само на цьому зміщенні в сторону, він зміщується достатньо близько, і ми говорили з ним про цей момент. І тут, умовно, француз його піймав саме на цьому зміщенні в сторону, дуже близько. Той просто викинув руку і попав. І все було класно. Вроді ми відіграли зразу той бал назад. І, ну, як француз нелегкий опонент. Да? Якщо я не помиляюся, на останній Європі Різван з ним 6-6 розійшовся. Так само був дуже важкий бій. І Різван програвав 6-3, да? І, по-моєму, він відіграв і пон в кінці тоді, рік тому, і закінчив з ним 6-6. І виграв Хантей тоді. Да, було. Да. А зараз він закінчив з ним 1-1. Умовно, не вистачило зняти знов-таки Сеншу. Можливо, ми б навіть і виграли Хантей. Це дійсно можливо, тому що Різван просив бал майже зразу. Він весь бій відігравався, він створював ситуації ці. Багато француз знов-таки поважає його як супротивника, був дуже зосереджений на обороні. Трошки цього не вистачило. Це ми кажемо про хід до фіналу. До фіналу все було класно, він нормальний йшов. Ну, насправді до фіналу там насправді до фіналу в нього, кажу, насправді до фіналу в нього, ну, були, ну, їх тяжко було назвати сильними суперниками. Ну, мається на увазі, от перший француз, хто попався, напевно, це такий і був самий цей. І він, до речі, з ним досить нормально, ну, міг виграти, нормально. Міг виграти. А, він впевнено вів свій бій. До останньої секунди ми думали, що складеться, що він або заб'є,
або з Німе Сеншу, з француза. Умовно кажучи, трошки інший рефері, який більш жорстко наказує, і, можливо, Сеншу б зняли. Ну, той був такий ліберальний до клінчів. Ну, ну, судді грають велику роль. Ото то саме, що говорили ми попередню категорію про 75 кілограм. Так само там за вихід фінал з бельгійцям. Ну, міг азербайджанський суддя і не запалити бал для заплідного, і фіналу би вже не було б. Да, тому тут все так на дуже на тонкому. Да, на тонкому дуже тонкі моменти, це зрозуміло. Да. Тому бажаємо нашим всім спортсменам, які виступали в індивідуальних категоріях, все-таки на чемпіонаті світу показати свої кращі кондиції, тому що, нагадую, у нас немає ще жодного чемпіона світу, і ми дуже хочемо, щоб хтось з українців все-таки став легендарним в цьому плані. От, тому що більш легендарними в нас, ніж Анжеліка Трилюга і Станіслав Горуна, стати вже неможливо, тому що вони олімпійські призери. От, всі, звичайно, мають надію, що карате стане знову олімпійським видом. Ну, час покаже, я говорити нічого не буду, в мене на це з цього приводу є своя думка. Далі, Коль, переходимо до команд. Жіноча команда, що скажеш про неї? Молода, амбіційна, класна, но. Амбіційна, класна, з крутими результатами в лічці у всіх. Да, візьмемо. Ну, Анжеліку не розглядаємо, да? Розглядаємо трійку молодих дівчат. Всі вони класно реалізуються в лічці, всі вони круті, вони мають обалденний малий камбек, бекграунд за ці три місяці останні. Да? Там перемоги на аренах світових, європейських, яких завгодно. Але чомусь в команді вони не виглядали так впевнено. Можливо, ну, знову таки, моя суб'єктивна думка, є такий момент, да, є спортсмени, які, наприклад, в команді б'ються краще, ніж в лічці. Да? Тобто, оця ситуація відповідальності за команду, навпаки, їх максимально мобілізує і заставляє їх, ну, там, робити речі, які вони ніколи не зроблять в особистому куміте. У нас є такі атлети. А є атлети, які навпаки, яких оця відповідальність за команду навпаки настільки навантажує психологічно, що вони не можуть з цим справитися. Можливо, проблема в цьому більше в дівчат. Да, вони дуже горять саме за команду. Це для них дуже важливо. І через це вони достатньо сковані на татамі в цих боях. Тому що, в принципі, вони, ну, навіть коли вони билися з поляками, да, ну, вони не виглядали так прямо, ну, скажімо чесно, не саме сильна команда попалася в першому бої. Да? І вони, ну, не виглядали настільки впевнено, хоча, по ідеї, могли розкласти їх просто в нуль зі старту, там, умовно. Це не їхній рівень атлетів зовсім. Та вони, в принципі, так і зробили. Я не думаю, що там з поляками хтось знесе цей. Вони ж, в принципі, так і зробили, ні? Да. Ну, я маю на увазі, що все одно, ну, так. Трошки був затягнутий бій, і якось, ну, це як на мене, я дивився збоку, да, що от, тобто вони розкачалися десь близько, ну, там, к середині, більше кінцю бою, да, коли вже пішли такі класні моменти, вони почали їх бити, створювати. Ну, так, з азербайджанцями вже було трохи важче, ясно, бо це насправді крута команда. От, ну, а з французами, французи переграли. В азербайджанській команді крута тільки українка, а все решта там то така. Да, в азербайджанській команді наразі крута тільки українка, цілком згоден на 100%. Тому то така ситуація. Добре, переходимо до хлопців, але ми їх проаналізуємо тільки лише фінальні поєдинки, верніше, навіть емоційну складову. У мене от до тебе таке от коротке запитання, компроментуюче. Скажи мені, будь ласка, при рахунку 2-0 в фіналі, при двох програних поєдинках, не відчував ти, що це фіаско? Чесно. Чесно? Не дуже. Скажу чому. Я думаю, що ми ці все розуміємо. Французи виклали два козиря в перших двох боях. Два найкращі атлети вийшли в перших двох боях. Да? Дакоста і Плюсовік, який виграв цю категорію. І так, ми програли ці два бої, але, ну, я з самого початку розумів, що хто попаде на цих двох атлетів,
Ми намагаємося створити нічию. Ну, класно, якщо ми виграємо, ми намагаємося підсушити бій для того, щоб вигравали інші. Це зрозуміло. Ну, умовно кажучи, в них два таких крутих опорника, ну дуже крутих, да, оці два хлопці. Потім два, ну просто середненькі хлопця, і Да Коста, який йшов п'ятим, брат. Ну теж не дуже зараз стріляє. Він навіть не в особистому складі, в мінус 84 не б'ється. В них інший атлет б'ється мінус 84. Але ну Джесі хоча б їздить на якісь там прем'єрки, хоча знов не виходить з групи ще. Ну, розумієш, да, що я маю на увазі? Тобто, просто так вийшло, що ці два атлети вони вистрілили зразу. І непогано, може навіть і непогано, що вони попали на наших двох атлетів, які, ну, такі, скажімо так, вони можуть круто виграти з великим рахунком, що Андрій, що Різван. Але це не ті атлети, які будуть ламати бій, коли все йде не так, як треба. А от саме Валера і Андрій. Це були ті атлети, на яких які, ну як на мене, були здатні подолати це психологічне навантаження, що ми вже 2-0 грим, умовно кажучи, вже немає шансу на помилку. Тому що і Валерій і Андрій можуть працювати без шансів на помилку, насправді. Ну так, да, ну все одно так було дуже, ну, будь-який бал ж міг все Дуже. закінчити. Звісно. Тим більше, що ми обидва наступні бої виграли 1-0. Так, Це так на фоні, якщо я не на помиляюся, фоні. втратили сенсу в обох випадках. Тобто там ми були ну, французи дали бійці однозначно. Ну Будь-яка і нічия і все, і ну, і фактично все. будь-яка нічия, і все. Нам треба було 7-0 вигравати останній бій. Це Да. зрозуміло. Скажи мені, От. а добре, а оце от коли вже ну, виграв Валера, виграв Андрій, і останній поєдинок виходив Стас, і от він робить рахунок 5-0, 5-0, і а потім да, 5-5. ні, Оце той. але смішна ситуація в чому? Я тобі просто розкажу. 5-0 виграє, а ми сидимо з Михайленко. І Михайленко дивиться на мене і каже: ну все, ми вже виграли. А я йому говорю: ні, братан, давай ти не будеш спішити, давай подивимося. І тут 5-5. І тут 5-5, ну але слава Богу, що Станіславу вистачило майстерності і його креативності для того, щоб довести це все до перемоги. Тому я тебе вітаю як тренера, тому що ти привів команду до золота чемпіонату Європи. Ми це не могли зробити раніше. Зараз я вважаю, що як команду не розстав, вона така рівнесенька, знаєш, бо в мене були різні виконавці, там трошки треба було моделювати. От, зараз хороша команда. От, і всі мають великі, скажімо, надії на те, що ми все-таки на чемпіонаті світу в команді покажемо, Поборемося. да, поборемося. Скажи мені, от, будь ласка, зараз, європейські ігри. На європейські ігри попало 7 атлетів. Да, з категорії жіночих, якщо ми беремо, це 50 кілограм, 55 кілограм, 61 кілограм і мінус 68 кілограм, то в чоловіків для мене несподівано попало 60 кілограм, потім 75, ну, звичайно, що очікувано, і мінус Медалі. 84. Да. Тобто 7 атлетів, які, як в тренера, які фокуси, які плани на європейські ігри? Конкретно Фокус. по результату. От ми це тут закінчили в тройці. Зможемо ми це на європейських іграх в тройці закінчити? Ми Який буде будемо результат? прагнути. Будемо прагнути максимально. Ну, як на мене, в нас такий спорт, коли ну мені важко щось прогнозувати, тому що, ну як ми говорили, да, один прапорець може вирішити долю будь-чого. Але звісно, ми будемо максимально налаштовані на результат. Ми максимально все зробимо, щоб цей результат показати якнайкраще. Загадувати я не хочу. Я і так і перед Європою нічого не хотів загадувати. Я сказав, що ми маємо вигравати за будь-яку ціну, а там як же доля скаже. Добре, ну треба розуміти одне, що європейські ігри це трошки інший формат, там, де буде Звісно. група, да, і тут по Ну, великому це більш рахунку, прем'єр-ліги да, формат, по ну, великому звісно. рахунку можна виграти один поєдинок,
Якщо хтось ще в твоїй групі в нічийку зіграє, то в принципі з одним виграним можна навіть зайти в півфінал і ти автоматично вже призер. І отримати бронзу. Ну, може скластися і не так. Тому нашим спортсменам і тобі, як тренеру, головному тренеру збірної, я бажаю успіху на європейських іграх. Будемо за наших всіх болівати. Тому що так як ми зараз вид спорту не олімпійський, то європейські ігри, це для нас дуже важливо, що ми там лишились. Хоча хотіли нас забирати звідти, це реальна правда. От. І яка буде підготовка до європейських ігор? Всім дуже цікаво. Що ми будемо робити? Ми зробимо, в нас буде два виїзди на прем'єр-ліги, як тестові змагання. В нас будуть збори, вони будуть між Японією і відповідно європейськими іграми. Скоріше за все, ми з Японії прилетимо в Польщу і вже там лишимося. І будемо робити там збори. Будемо там повністю вже готуватися до самих європейських ігор, так само за принципами, як готувалися до всесвітніх ігор. Мудро. Да. Можливо, ми ще зробимо проміжні збори. Зараз ми дивимося, як це ми зможемо зробити в календарі. Можливо, ми ще зможемо зробити якісь невеличкі проміжні збори. Окей. Для аналізу. Добре, Коль, я ще раз, ми завершуємо. Я вітаю всі, хто є причетний до цього результату, і президента федерації, і всіх решта, тому що дійсно результат історичний, і такі перемоги на кшталт перемоги наших хлопців, які феєрично перемогли на чемпіонаті Європи, таких перемог для держави Україна зараз надзвичайно важливі і потрібні. Тому тобі дякую за твою роботу, дякую федерації, кожному атлету. І тепер пару слів тобі наприкінці. Да, буквально ще маленька хвилинка. Я хочу подякувати в цілому нашій команді всій, бо ну, всі мають розуміти, що така перемога не кується одним персональним тренером, чи одним головним тренером, чи одним атлетом. Тому декілька окремих подяк і тренерському колективу, і нашому доктору, який завжди нас витягує в будь-яких важких ситуаціях. І окрема подяка, це ну, від мене особисто, не знаю, як там хто це розділяє, але окрема подяка від мене головному тренеру нашої збірної багато років, це Антону Нікуліну. Я зараз кажу особисто про командний комітет, тому що ця команда піднімалася тобою, формувалася тобою. Да, я там теж з тобою катався тоді, тому що там було тоді атлети мої. І вона дала саме ці перші результати. Саме вона, ну, за твою каденцію вона стала саме відомою конкурентною командою, бо вона за твою ще каденцію тричі була бронзовим призером Європи. Ти її сформував, налаштував. Чесно кажучи, в кожної людини є свій життєвий етап, мій життєвий етап в плані збірної і в плані тренерства. Він в мене завершився, головного тренерства. Я зараз концентруюсь зовсім на інших речах, на особистих атлетах і так далі. Тому це все дуже послідовно, і насправді я з тобою погоджуюсь тільки в одному, що це все є командна робота. І дуже важливо, щоб командна робота завжди була командною. А на посаді головного тренера всім завжди важко. Я це прекрасно знаю, тому що лунає багато критики, починаючи від найближчих, закінчуючи найдальшими. Тому цю критику треба витримувати, перетравлювати. І дуже круто, коли результат є. Дуже больно, коли його нема. Тому в цьому плані, да, тому в цьому плані працюємо, підтримуємо і рухаємося далі. Це був наш проект про карате. Це був аналіз виступу наших спортсменів на чемпіонаті Європи. Всіх любимо, обіймаємо.